Восьмикласник Вадим Хрустінський вперше бере участь у подібних змаганнях. Аквадизайном займається 5 років. Хлопець розповідає, самостійно складає третій акваріум та додає, для нього головне – участь та досвід. Воно мене розслабляє, надихає, дуже цікаво. Приблизно годину вже укладаю там. Це я захотів зробити по фільму «Хобіт», там у нього був, нора була в нього. І зверху зелень була. Я захотів взяти мох і ниткою обмотати, щоб було трохи похоже. І там біля нього була річка і озеро. Я захотів зробити похоже щось. Софія вдруге бере участь у конкурсі. Дівчина каже, полюбляє займатися аквадизайном. У мене вдома є акваріуми. Мені подобається робити в них дизайн. Це дорожка в горах, гори, лісова місцевість. Я складала рослини, каміння. Я їх принесла з дому. Учасниця конкурсу Крістіна Юрчина зізнається, сподівається здобути перемогу. Вирішила долучитись до змагань з аквадизайну, аби спробувати щось нове для себе. У будущому я хочу бути дизайнером інтер'єру і хотіла спробувати, чи воно мені підходить. Дуже подобається і хочу цілитись до цієї мрії. Прикрашаю акваріум, декорую його різними камнями, ґрунтами і рослинами. Він оригінальний і я бачила, що ніхто не брав такі камні, як я брала. Ну і думаю, приспіти. Кожному учаснику для роботи надається акваріум, ґрунт, акваріумне каміння та рослини, говорить організатор конкурсу Юрій Гончарук. Також дозволяється приносити власний декор. Переможців обиратимуть за наступними критеріями. Це обов'язково, це і наскільки гармонійно складена композиція, наскільки доречні одні рослини до інших, як вдало вони розташовані в акваріумі. Власне, головний критерій – це те, щоб дивитися на цю картинку і було дуже приємно це все бачити, щоб не кидалася в очі якась несуразність, незвичайність, щоб це мало художній вигляд. Переможець, якого обиратимуть завтра, представлятиме Хмельницький на всеукраїнському конкурсі аквадизайну в Києві. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.